І одразу ж інстапік від Execration — це Фенікс. Mm-hmm. І що ти скажеш тут по позиціям? Ну, це тоді виходить точно вже у Execration, певно, або Фенікс, або Веномансер сапорти. І в мене є враження, що таки це буде Earth Spirit мідовий, тому що 4 герої вони вже показали. Тут точно є вже 2 кори, мінімум у Execration. І от кого точно з цих всіх героїв вони візьмуть таку позицію, не зрозуміло. І зараз Астеререс трошки розгублені, збентежені, тому що дійсно, по-перше, в них не зрозуміло, хто проти них прийде, який буде лайнап. По-друге, вони зрозуміли, що в них немає нічого проти супернови. От, з'являється такий чудовий герой, якраз вчора нам його показали, про нього згадали нарешті команди, що можна не тільки Снайпфайр ламати яйце, а ще й Вівером, бо в нього чимнета так є, і він дуже швидко може суперновою розправлятися. Тому от забирають собі його Астери. Але, от знову ж таки, не зрозуміло, проти яка буде лінія проти нього. Тобто, якщо це дійсно Фенікс четвірка, окей, але ж це може бути Фенікс п'ятірка взагалі. Здається, скоріше п'ятірка, ні? Ну, тут, до речі, Веномансер буде більш ефективним на четвірці. Ну, з іншого боку, тут завжди, якщо ти бачиш, що проти тебе от такі герої, як Вівер, Снепфайр, так, які ламають супернову, ти завжди ставиш цього Фенікса з кор позиції на п'ятірку, то він робить те все саме, але його цінність в команді зменшується, і тим самим те, що його вб'ють в бійці, не такий важливий момент. Ти втрачаєш, ну, ти цього нічого не втрачаєш, просто нівелюєш оцей контрпік твого Фенікса тим елегантним мувом. Тому дійсно тут може бути Фенікс п'ятірка, і Веномансер дійсно стрік, і він набагато більше винесе, оскільки в нього там зараз якісь грівзи швидкі, якісь мека, вейл, щось таке, і він буде корисний в бійці, буде таким ще одним імпровізованим фронтлайнером. Так, Марс в бані. Очевидно, вирішують Execration, що це якраз мідовий Doom. І не вистачає фронтлейну і у Астерів, тому підблокували вони Марса. Хоча з іншого боку, тут якраз 2 герої вже з арени тікають спокійно, ну, тим не менше, Марс був би їм неприємний, так вони вирішують. Добре, Астери, то там Кентавр непоганий герой, насправді то. Про нього чомусь зараз забули після того, як йому змінили ретелієйт, але він все ще має стампід, все ще крутий на лінії. І я думаю, можна було б зараз якраз їм і закрити свій пік. Андерлорд, ні? Андерлорд можна, але просто він не дуже мобільний. Та цей Венемансер, він просто на нього один раз плює. У Андерлорда стає МС плюс-мінус там десь 100 одиниць. Це дуже мало, і він не може взагалі нікуди втікти. А от Пак може, тому що у Пака є Орба, у Пака є Шифт. І от він просто евейдить всі спели Веномансера і тікає, він по бійці так дуже мобільний герой, він так активно переміщується по бійці, його важко зловити. Пак теж не простий герой для керування, я так розумію. Так, чи так, простіший, так, ніж Спіріт. Трошки простіший, але все одно там треба будуть таймінги знати, коли тобі кинути орбу, коли заходитися в шифт, коли з неї вийти. Тобто там теж треба трохи пограти за цього героя, але він практика простіший. Має так, бути, так. Безперечно. Тому тут все ж такі складні ці герої, але з іншого боку дуже тобі багато дають в розумінні взагалі механіки. Тобто, якщо ти за них пограв, ти з інших героїв себе почуваєш більш впевнено, тому що ти вже таки опанував не такі найскладніші механіки в доті, і тобі вже потім трошки легше стає. По-перше, проти них самі грати, тому що ти розумієш так само кулдауни, і так само, коли вони там можуть від тебе втекти, коли вони ні, коли вони слабкі, коли вони сильні. І от тому дуже корисно мати за них хоч якийсь досвід гри. Фантомка з'являється у Execration. Чудово, з одного боку, тому що є для Палоса вже баф у вигляді Емпауера від Магнуса, але з іншого боку, хотілося б ще мати якогось героя по типу Слардара, тому що фіксації такої моментальної у Execration не так багато, окрім РП, це ще Ронінг Балдер Спіріта і все. А там герої, як я казав, дуже мобільні, і є варіант того, що просто фантомку розкайтять. А Астеререс, от мені поки що у Астерів пік не дуже подобається, у Астерів, перепрошую, Execration, тому що фантомка все ж дуже крихкий керрі, його дуже легко зафокусити, а там багато є і бёрст шкоди, і контролю у Астерів. Тобто фантомці треба буде фармити дуже багато в цій грі, а от проблема в тому, що їй цього фарму можуть і не дати.
Мені теж пік Астерів більше подобається, плюс, знову ж таки, мої улюблені Рубік і Віч Доктор, це ті герої, на яких я граю, вони мені дуже подобаються. Так, тому Вівер неприємний герой, Пак неприємний герой. Дум теж, напевно, не просто так постійно в бані сидить. Mm-hmm. Не знаю, по відчуттям. Ну і, звісно, треба буде подивитись за Earth Spirit'ом, я прям... хочу оцінити цю майстерність цього гравця, ну і героя передусім. Ну, зараз подивимось. Поїхали дивитися, так, зараз будемо дивитись на виконання, що у нас тут хлопці покажуть. Ну, знову ж таки, у BDZ цей Earth Spirit, він в топ-3 найтяжіше пікаємо героїв для нього, тобто він має аж 25 офіційних матчів, для новачка на процент це дуже багато, тобто він виступає всього лише півроку, це його перша команда, і до нього вже третина всіх матчів офіційних за цього Earth Spirit зіграні, тобто, ну, багато на ньому грає, і на просцені в тому числі, і я думаю, він таки за нього щось та вміє. От у нас пауза одразу ставиться. Так розумію, якісь, можливо, технічні знову проблеми виникли. На жаль, не без них ми обходимось, тому що все ж онлайн-турнір, команди з, хоч і в принципі з одного регіону, але там ми розуміємо, що регіон великий географічно, і все ж проблема пінгу, проблема серверів, вона нікуди не поділася для команд. Ну і щось я їм не вірю. Ой, не вірю, вони не чисті на руку. Ну що це таке, а? Ну що це таке? Це пауза, це... От я би їх карав би. Ох, карав би ремінякою. Дав би ремня всім повністю. Всім повністю. Всім кожному поставив би і дав би ремня за таку... Враховуючи, в принципі, дисципліну навіть в тир-3 командах в Китаї, там їм так тренер дає ременяки, скоріше за все, тому я думаю, вони і так отримують на горіхи постійно. Їм вже і так того вистачить. Дійсно, так, паузу поїхали. У нас поїхали нарешті. Ну, година, дивись, годину ми витратили свого життя, просто викинули в помийку. От щойно. Трошки більше, чекали. Ну. Цих професіоналів, як то кажуть. Ладно. Сподіваємося, що вони хоча б принаймні своєю грою нам покажуть, що ми не просто так чекали. Mm-hmm. І так, у нас виходить, що треба трохи орієнтуватися взагалі, тому що немає квитків. А отже, це будуть Execration грати за сили Сяйва. І відповідно... Execration — це Дайр, тобто сили пітьми, і тоді Астер Еріс — сили Сяйва. От, все, треба це зараз запам'ятати. Тобто команда, яка ліворуч — це Астер Еріс, праворуч — Execration. Так, абсолютно все. Точно. Ми це підмітили, і будемо зараз за грою спостерігати. Тут 4 гравці команди Execration вийшли шукати свої долі внизу. Тут, знову ж таки, Вівер у них керрі у Астерів, і... його буде вкрай складно підловити, тому тут дуже так нахабно AC бігає, але все одно він підлежить захопався, тому що все ж контроль який є, і його можна там і теж десь підловити. Пак проставив обзервер, тут зайшов перевірити, чи є обзервер взагалі у команди Aster Venomancer, і він таки його знайшов, тому що його почала вежа бити. Він зараз дав інформацію своєму мідеру, і він піде зараз зніме з перших грошей цей обзервер в міді. Так, у нас виходить по рунах 2-2. Ну, тут без бою все пройшло. Розійтись команди миром поки що, але надовго, знову ж таки, тому що лінії агресивні. Лінії якраз спрямовані на те, аби пресингувати ворожих корів з обох боків, бо там Doom, Doom офлейнер, це пак мідовий, давно ми вже його не бачили на цій позиції, звичайно якраз його беруть кудись там четвірку, п'ятірку, ну от мід-пак це цікаво, принаймні це цікаво. Але там знов таки оцей empower, от в чому проблема. Тихенько буде той пак, от бачимо, він страждає, тому що Магнус силовик, у нього багато-багато здоров'я. Там Рубіка забрали, до речі, на ФБ це лінія Веномансер, Фантом Сасі. Ось чому його забрали, тому що там максимально неприємна лінія, багато сповільнення. І просто його тичкують, там ще й пак страждає.
його там просадив дуже серйозно пан Кен в міді. От. Поки що починають у нас потихеньку Execration піддавити своїх опонентів по всіх фронтах. Ну, у Астерів, я дивлюсь, у Вівера буде більш-менш все непогано, так? В цілому. Mm-hmm. Так, хоча так. Ти бачиш, уже доктор отримав другий левел, а Вівер ще досі не отримав. Ну, от уже він є, але тим не менш. Так, ти розумієш, там так. Десь просто відходив в цей момент AC, і він не отримав там за двох кріпів досвід, тому зараз він трошки пізніше отримав другий рівень. Це зараз не так критично, але все одно от якби зараз вийшли на нього Спіріт з Феніксом, то там могло бути йому неприємно. До речі, це буде дійсно трійка Фенікса, я таки не вгадав. Вирішили ризикнути Execration. Так, Ронькбалдер, вкотилися вони Вівер, але там шокучі є. Зовсім така прохолодна ідея. Тут на розвиті каски є Маледикт, неприємно вони намазують Спіріта. Перший не Маледикт, а саме там дуже багато шкоди влітає по ньому. Ну і просадили вони обох героїв тут в Execration. Ну так, трішки так відігнали, підпушили їх на деякий час. Mm-hmm. Але все це зрозуміло, що це ненадовго. Так, вони там багато органів, зверху, справді. Зверху розминають знову Рубіка. Так, от лінія максимально неприємна зараз у команди Execration на топі. Власне, для Астерів неприємна, я маю на увазі, тому що багато сповільнення. Для Фотопі це дуже круто, тому що, по-перше, там два немобільних герої, і Рубік, і Дум у них проблем із замесом. На перших рівнях, поки там не з'явиться Скьорч Торс хоча б в двічку. От, є тут гель по Думу, але там Палос теж отримує собі на горіхи, там все ж є Скьорч Торс. Тому так обережно діють, дистанційно закидують просто з гідностями Дума, і той страждає він. Гниє зсередини, але в нього там повинен бути ще якийсь реген у Рубіка. А, у Рубіка там, до речі, регену вже важко не залишилося, вони майже вибили все з Дума і Рубіка. Неприємно зараз з обом цим героєм, там вони і без мани, і без ХП. Ну, будь ласка, Веномансер і на п'ятірці робить дуже багато імпакту. Так. Тим часом в міді в нас бачимо, просто розвалює Кен Фенікса, тобто 24 на 4, тобто 15 на 1, це дуже велика перевага для такої хвилини. Це ж Магнус всіх своїх кріпів добирає. І, що головне, фармить Фантомка. Тобто, два він-кондішени у команди Execration. Це гнобити Вівера. З цим вони так не дуже впоруються. Але головне він-кондішен, так, умова перемоги, це аби простоїли свої лінії чудово Магнус і Фантомка. Тому що далі і Магнус, і Фантомка отримують собі баф від Empower і починають навіжено фармити Doom. Заждає мінус Doom. Ну от, другий фраг на цій лінії, все ж тут буде він просто по кулдауну гинути пан Шенксі, тому що ну тут вкрай важко кудись подітися від цього сповільнення, від тої шкоди. Ну, поки що така Фантомка гра. Фантомка там всіх кріпів забирає майже. Ну, взагалі, добре фармить Фантомка і Магнус, це те, що ти казав. Звісно, поки що в цьому плані Execration тут відчуває себе дуже добре. Знову розминають Рубіка. Знову йому неприємно. Намагається він відбиватись, але тут, як ми бачимо, Веномансер завжди поруч. І в будь-який момент хтось може дуже боляче постраждати. Ну що, буде напад на Веномансера все ж таки, ні? Ні, відлякують Веніка таким чином і заберуть, судячи з усього, дві руни. А три вже можуть забрати руни. Зараз Састери. Так, там пішов у нас красти рунку, і зараз, до речі, за це можуть покарати LWW. Зараз його просто з руки забере Air Spirit, так, і тут просто... Ага, Raging Potato, так. Тоді все виходить, я вірно сказав, я просто не звернув уваги на нікнейми, бо немає квитків у нас. Це Фенікс, дійсно четвірка для BDZ, а от на трійці в них буде Air Spirit, що зовсім не типово. Зовсім-зовсім. Це взагалі перший розпіріт, якого я бачу на просині, який, власне, не мідер, не четвірка, саме офлейнер. Окей. Оце вже стає цікавим. І там він збирає просто блейдмейл першим артефактом. Він виходить в купу броні, тому що все ж розуміє, що там буде мінус армор. Багато фізики і від Вівера, і від пана Віч-Доктора. Тому що там Десвард б'є фізикою саме. І от він виходить в такий цікавий артефакт. Добре.
Добре, це вже цікаво. Так, там просто прийшов і Дізет зденайв, забрав Віжен на міді, якраз він перевіряв його, перевіряв Веномансер 6 хвилин тому і прийшов, це все забрав Фенікс. Так, ну, поки що для... Слухай, Магнус фармить, так страшно просто стає потихеньку. Так, так. Просто тому, що він просто фармить дуже багато. Дійсно, так якраз в чому перевага цього гри, тут у нас собі канаток приходить пак, є Дрім Кой, але там вже дорізали Веномансера, WR в таверні, він розміняв його пан Палос на свого саппорту. Прилітає Магнус, Магнус, там є шокейв, але РП видавати не хочеться, тому що все ж пак його заєвейдить, а в одного дума не хотілося б. Ну і просто він так прилетів, відлякав героїв. Так, аби не було якогось продовження далі по фантомці. І в принципі, зараз на користь команди Execution цей мув, тому що пак міститься з міду, він не фармить, він вбив лише одного саппорта, дуже бідно, і він зараз не отримує досвід і золото. А Магнус може фармити ліс, тому він своє все одно отримає. Ну, тут два герої команди Aster Aries. Дивимось, ну, тут не буде якогось пушу, все ж там вже є Фенікс, і вони зрозуміли, що не варто нікуди тут їм рухатися. Магнус, Магнус Фантомка тут, принаймні, поки що дуже, дуже просто виглядає гра для Execration, тобто їм не треба щось вигадувати, просто стоїш, б'єш кріпів, потім б'єш героїв. Виграєш героїв. Все просто. Так, це точно виглядає дуже просто на словах. Ну, побачимо, як буде на справі. Тут, ти знаєш, от видно, що в цілому старт непоганий для... Ой-ой-ой-ой, Палос тут загинув, і тут просто, це просто Віч-Доктор. Це Віч-Доктор тут стягнувся, і просто Маледикт другого рівня, там вони накидали під Маледикт шкоди, і склеївся ще і Магнус. Боже, у них просто секунду розвалилося у команди Execration зараз. У них два оцих самих важливих кори загинули, при тому загинули дуже по-дурному. Загинули від двох героїв, я так розумію, був там Дрім Койл. Магнус просто не зрахував те, що там його можуть якось підловити. І що головне, ротація від AC була. Просто Вівер прийшов, викинув сворму, вони забрали під мінус армор цього Магнуса. Так, оце вже непогано. Тут починають Астери потихеньку огризатися. Вони розуміють, що якщо вони так і будуть далі стояти пасивно, то вони просто програють гру на лейн стадії. І от зараз вже ротація від самого Розпіріта, того самого кору Розпіріта. Покотилися б до двох героїв, розлютився. Він магнетайзі, але там Маледик неприємно працює. Є кортик, він добирає, добирає він. Пана Шенксі, там забавляє далі Палос, скрити прокають, мінус ще й Рубік просто різанину наслаштовує тут Фантомка, там добере вже, добере Шенксі ще і LWW, мінус 3, непогано, непогано, отак треба їм грати, тому що все ж на таку агресію нахабну треба відповідати, вони зараз набагато сильніші по героях, по ресурсах, по всьому. Там, диви, Фенікс зробив уже тройні стаки на цьому... На трикутнику, так? В лісі, так. Ну і тут уже три фрага, ці, звісно, це дуже боляче. Ну, а я не знаю, насправді, що робити. Зараз треба намагатися якось перехоплювати ініціативу Аріаса. По-моєму, вони, здається, так і намагаються це зробити. Гине Фантомка, так, непогано. І намагається жити Віч-Доктор, все ж таки гине вже в свою чергу. У команди Аріас, він і що у нас розмінялись? Ну розмінялись непогано, так-то по факту. Так, для Астер Аріас це взагалі дуже чудово, тому що там у Віч-Доктора Нетворс, ну, майже 2000, дуже маленькі, і вони забрали натомість цього Віч-Доктора топ Нетворс на мапі. Фантомку, яка повинна була фармити, і вона вже гине вкотре. В неї от 3-2-2 рахунок зараз такий. З натяком невеличким, але все одно, от зараз Астери роблять те, що й повинні. Вони зараз молодці, але все одно, проблема в тому, що як ти їх не вбивай, от стаки, стаки. Проблема в тому, що робота зі стаками проводиться дуже крута у команді Execration. І чомусь Aries цього не перевіряють. Фенікса не було видно на лінії цілих 5 хвилин. Немає так. Одного героя на мапі. Так, у нас на топі бійка. Невидимість у пака, там вже був дум по Ерспіріту, але він його переживає, тому що дуже у нас товстий цей герой, він не страждає від пентаграми, так? Зараз забруючий Шенксі. Ну, пентаграма в Ерспіріті така прохолодна, єдине, що він кор, тобто, ну, не та ціль зовсім, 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 зовсім не та ціль.
Дивно. Окей, ну забрали Руспіріта, ой, забрали, я перепрошую, Веномансера, так, розмінна дума, зараз зрозуміло, що для Астерів фраг точно не на їх користь. Так, Фантомка, от зараз прийшли сюди, прийшов AC, він перевірив, каже, є тут еншити, але чим їх забирати? Їх нема чим вбивати команді Астеріс, банально. Так, типу, я розумію, що шкоди, типу, не вистачає поки що. Так, так у них немає просто таких АОЄ здібностей, як у команди Execration. Там же ж є Empower, аби бути енчатів, а такого немає якогось бонусу у Астерів. І зараз їм єдине, що залишається, зараз сидіти і чекати тих енчатів, поки їх піде забрати Фантомка або Манус, і тоді прийти битися з ними на енчантах і вбивати героїв, які будуть фармити енчантів. От це єдиний їх план зараз. Як можна їм задати інакше, інакше все буде для них дуже і дуже кепсько. Ну от Фантомка прийшла, Фантомка там, тут в неї є чудовий дивіз Бльор, її просто кріпи не чіпають, вона зараз добере собі далі дезоль. Так, це забігає герой, боже, прочитав, Палос, га, це читав, хоча тут є, пак, Дрімкойл, подвох, новий герой, все хочеться ще й розпліт, є супернота, зараз забруть ще й пака, дивимось, далі стрибають вони камінчиком подвох, є таймлепс, але там підривається такі, Вівер вже забрали Доктора, LWW в таверні, так, Геля намазали Вівера, Вівер тікає звідси, але його оновлюють на ньому отруту, Вівер, з ним не дуже круте, від пана, куди то мінус, Харутя, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Якось невдало Вівер підставився під яйце, насправді. Ніби там всі втекли, а Вівер залишився. І врешті-решт яйце, яке супернова, яка здавалась, була за великим рахунком в нікуди. І от саме під неї ставився і Вівер. Такий не дуже вдалий напад від Астерів, насправді. То. Слухай, виходить, що Фенікс у нас то четвірка, а Веномансер п'ятірка. Веномансер, так, у них два сапорти от таких дуже неприємних. Тому що максимально ці періодична шкода, сповільнення атак, спіду, сповільнення муву, і ти не знаєш, що робити взагалі по бійці. І плюс от Фенікс, проблема в тому, що його намагалися фоксити до Ягераса, його суперновий, в них це не вийшло. І от максимально все круто зараз для команди Execration в цьому моменті. Вони забрали стаки, не вбили нікого Aster Aries, втратили своїх героїв, що головне, втратили Вівера. І там, от бачимо, Харутя трошки просів зараз по нетворсу, його там зараз наздоганяє Руспіріт. А там Холі Локет першим артефактом у пана Біді Зета, теж такий вже розповсюджений білд саме через Холі Локет, тому що зараз надають перевагу Санрею якраз у Фенікса. Зрозуміло, що це дуже і дуже корисний і потужний скіл, він, по-перше, дамажить у відсотках, так само відсотках він хілить. А кілька відсотки від ХП, це, звичайно, тим паче в леті це дуже багато, тобто от, там теж такі товсті герої, той самий Дум. І Санрей йому випалює зараз за секунду, скільки? От випалює йому 5% ХП. Ну, базушку за секунду, це багато, це багато, і насправді, бачимо, Фенікс, він робить неймовірний імпакт в віках. Дум з блінком у нас, окей. Блінк-барабани є, це корисно, це такий ініціатор буде Doom у команди Aster Aries, знову ж таки, фронт-лейн, допомога тому самому паку, який буде влітати у команду Execration, але проблема в тому, що треба під Doom ще якась шкода, поки що шкоди у команди Aster Aries немає. А там смок, а там вже смок від Execration, вони розуміють, що треба зараз рисувати. Так, смок спалив пак з нього. Спав за Мансера смок. Приставили тут Віжен. Але там все ще Фенік з Розпірітом в смоці. Просто зараз виграють час, як закрещено для своїх двох корів. Тому що поки вони бігають, там фармить Магнус і Фантомка. Дума побачили, Дума. Добре, по ньому є Гель, Веронік, Балдар, збили, стан є. Набігає там і Магнус. Ну знову Дум в Розпірітом, така ж погана ідея. Там вже є Санрей, під Скьюер, мінус. Просто Шенксі, Кен забирає собі цей фраг, ну... При тому ніби ж таке враження, що розуміли, що відбувається. Розуміли, що на них готується напад. І дійсно там вже задетектили Веномансера. Хоча при цьому, бачиш, Дум підставляється. І якби Дум просто загинув, це було б так неприємно, але не критично. Тому що, ну, бізним, загинув. Він віддав пентаграму. І там 2 хвилини його ще не буде. Не буде Дума у Дума.
І там біка в міді в нас якраз без цього думу є знемовлення по паку. Пак ховається в шифт, скидає орбу, але він зараз згорить до трути. На ньому Керзайв є, мінус пак. Просто Фенікс, Фенікс, Фенікса душить максимально сильно. От пак в таверні вже вкотре у Фенікса 0-2-3 зараз. Проблеми серйозні мідера команди Aster Aries. Так, і там далі вже поїхав по комусь очень потейто. Ой-ой-ой-ой-ой. Мінус Харутя. Знаєш, мені здається, що гра тут уже закінчена. На жаль. Так, так, на жаль. Схоже на те. Дійсно, воно так і є, тому що, ну, такий Магнус вже не програє. Він занадто, занадто багато набирає, занадто швидко набирає фарм, і Вівер не може з ним конкурувати. У Вівера вихід далі в МКБ, але це МКБ дуже пізно з'явиться. І там в той момент вже буде у Фантомки БКБ, у Магнуса якийсь умовний БКБ так само з'явиться. От вже Екосейбр є, і йому зараз принесеться ще, я так розумію. А, ці Кларіці ТП-шка, але все одно. Так, а там на топі підловили Орспіріта, є Десвард по ньому, але Блейдмейл мінус Орспіріт. Непоганий фраг, вони забрали Річник Потейту, але там в погоні далі за ними. Тут зловили від Доктора, треба на нього Палос, дорізав він уже LW, там Супернова є, але б'є її Харуття. Стрибають на Вівера просто в секунду, його могли стерти, але там є в нього ТВ, Стрімкойл ставиться на Фантомку, неприємно. Інферно Блейд залітає і по Макітрі, там тоді ж є Фантома, мінус Фантомка, вписалися вже за Руспіріта, дарма зараз Екзекрейшн, от в таких моментах насправді можна гру і залити. Слухай, ну Аріаси тут класно все зробили, як на мене. Таке враження, що вони планували цю всю історію і планували саме те, що буде такий контрнапад від Ерспіріта. І Рубік був до цього готовий, і тільки покотився Ерспіріт, одразу Рубік його підняв. Звідки, я не знаю, звідки з'явився просто моментально Дум. І насправді, подиви, три гравці так вбили так, в таверні. І що у нас тут по золоту 1500? Вони трохи зараз відіграли, так, вони відіграли. Не те, щоб не розраховували, знову ж таки, це був просто вихід в одного героя, але потім бачили, що зараз пішли битися як Екзекрейшн. Кажуть, окей, якщо хочете битися, ми готові. У Пака вже три вела, вони про це не знали. Пак прилетів швидко в бійку. І вони потім просто розібрали цю Фантомку. Вони розуміли, що Магнус не там. Тобто команда Екзекрейшн не вся на топі, а вони вже були всі. Тобто так, вони в більшості і вони готові битися. І вони не окей, прийняли бійку. І якось тут трошки перенахабніли Екзекрейшн. О, Трошан, знову ж таки, в таких мікромоментах трошки лажають Екзекрейшн, але такий загальний план на гру у них дуже простий, і вони його виконують, що головне. Тобто вони розуміють, що зараз у них перевага по нетворсу, і треба її реалізувати. Побитися не вдалося, окей, заберемо Рошана, нас буде друге життя, тоді біки будуть набагато кращі, набагато вдаліші. От Егіда падає для Палоса. Непогано зараз все у Екзекрейшн, але треба розвивати цю перевагу. Треба далі сноуболити. Треба забрати контроль на мапі. А для цього треба забирати вежі ворожі, тому що вежі поки що стоять майже всі. Лише впала тердин вежа в міді і тердин вежа на низу, яку забрав Магнус. Цього замало. Цього замало. Зараз Палос змічується на топ. Забере він пачечку. І ідуть пушити вежу, так само Астри нанизу, вони розміють вежа в межу, це насправді дуже круто для них, тому що зазвичай, коли в тебе є перевага, ти не хочеш допускати якихось дзеркальних дій від ворожої команди. Тобто, якщо ти забираєш вежу 3-1, так, Дум летів сюди, є, туди ж РП на розвороті, але краде, Ріос Поляріків, на трубі кладе його одразу його по Магнусу, там вже є Дум по Магнусу, де Десвард літає, по ньому неприємно, там вже зарізала Фантомка якраз Фенікса, далі, вона ще зарізала якраз і дав його добив, таки добив Думом Кена. Шанксі, але там зараз він сам загинув, тому що його вже преслідує Фантомка, Палос стрибає, блін, каут на реакції, є в Шанксі! Там реально одна секунда залишалась до блінка, і він просто, таймінг для нього ідеальний. Слухай, ну так-то знову ж таки непогано побилися. Вбили Ерспіріта, вбили Магнуса, там втратили тільки ВД і Пака. Тобто, так, ми бачимо, що по нетворсу не дуже там все змінилося в цілому, але от подіям команди Аріас це досить непогано, не дивлячись на те, що вони програють, так, в цілому.
Угу. І показують, що битись вони будуть до кінця, і тут ще, в принципі, своє останнє слово вони не сказали. Так, але знову ж таки, тут просто проблема в тому, що драфт Execration, він дозволяє такі помилки, тобто він пробачає їм ці помилки, так, оскільки правда. В них все одно фармлять ці герої, все одно вони вдирваються в фарму. А от у команди Aster Aries навпаки, тобто тут все до якоїсь першої помилки Вівера. Він підставився, зловив собі два приголомшені, помер, і там на цьому гра завершилась для команди Aster Aries. Так, там відпушує потихеньку пак, але там вже є оці Plague Wars неприємні до Новансера п'ятірки, він вже там стріляє вершку та пультою. Ну от, до речі, там Палос на лоу ХП, в нього є їда, він просто відступає, не хоче так віддати. От є Санрей, Ренгва відхилить на фули і повернеться в бійку Палос, в нього вже з'являється Black King Bar. Так, пак, ну от. Зараз Палос показує свій Black King Bar, каже: хлопці, в мене є БКБ, я готовий з вами битися. Не варто вам за цю вежу зараз впрягатися. Просто віддайте її. І от дійсно, Астри зараз не б'ються. Вони розуміють, що вони поки що слабкіші. І не варто лізти на рожон. Принаймні в лоб битися вони не готові. Треба чекати. От смок. Смок від Execration. Вони виходять на топ, а там у нас три герої команди Aster Aries, Doom. Вон зараз по віжену команди Aster пробіглися. Гравці команди Execration, але вони були в смоці. Sunrem підловили, думаю, зараз просто збиває Blink, ТП-аут, щоб зараз збити його. Скіллер не встигає. Не встигає Кен і веде теж не підловлять. Ок, оце було непогано. Розкайтили зараз... так непогано, врешті-решт, получилось досить нічого. І таке враження, що розуміли, що зараз за ними підуть. Можливо, навіть трішки і байтили. Так, вони байтили. Вони байтили, тому що розуміли, що треба якось відвернути увагу від своєї бази. І якраз от таким моментом вони відвернули, головне, що вижили. Що дивно, тому що це, знаєш, такий був трошки суїцидальний мув від них. Там розумів, принаймні, Віч-Доктор, що він там може і залишитися. Тому так, він... на межі фолу це все виглядало, це точно. Це так, от. До речі, там у нього вже є гост, насправді. Страшний нетворс у Магнуса і у Фантомки. Це просто небезпечно для всіх, мені здається. Це реальна жесть, коли в корів такий перефарм, це вкрай складно якось поводити бійки, тому що там просто більше ресурсів, більше артефактів там. Вони реально тебе просто забирають з рейд-кліку. Нічого не можеш тут. Тут не вирішує скіл, тут просто вирішує от саме економіка, що головне. Тому тут все не дуже весело. І там Рубік, який ще жук, просто Рубік. У нас пан Ріко дочекався, поки всі діти підуть, і зараз за кріп скіпав і не зможуть зайти понизу гравці команди Execration. Але вони і не планують. Вони і не планують, тому що вежі там немає. От пропала їда. Повинен бути зараз таймінг у команди Aster Aries. Так, у них таймінг є, вони одразу виходять під таймінг закінчення їди в смоці битися з командою Execration. Там є Doom, там є Dream Coil, розревіли в смок у нас Archie Potato. Дивимось далі. Забігає Рубік. Ой, треба якось тут бути обачним в команді Execration, тому що вони не в повному складі, там два герої в них в міді. Тут їх лише троє. Фантомка в позиції. Вони чекають на команду Aster Aries. Так. Бачите, ці теж такі вийшли, подивились, так. Таке враження, що нас чекають. Так, підозріло, так, якось. Підозріло, вони... так. Чуйка, спрацювала ця чуйка реально. І вони, ні, туди не поліземо. Все, відступили, молодці. От Aster Aries, от... Видно, що команда фаворит, тобто, що вони не повинні бути тут, вони повинні були грати в верхній сітці. Але так по-дурному від'їхати від кого там від'їхали? Вони від'їхали від For the Dream. Тобто колектив, який зовсім нічого не показав про повному етапі, який там ледь-ледь десь пройшов. Таке насправді. Так, Your Spirit, тут є Silence по ньому, пак. Стрибають. Ні, далі не буде якось продовження, просто звідси. Хоча тут три герої команди Aster Aries, там лише Earth Spirit. Чотири герої команди Aster Aries.
Слухай, планується все ж таки напад, мені здається, так, ні? Так, так, так. Знаю, тут питання там... в тому, кого фокусити в першу чергу, Фантомку чи Ерспіріта? Ну, якщо є опція, о, тут підловили Ерспіріта із знемовлення від ЄС, БКБ активується після там касочки, поки не влітає Фантомка, є ДСВАР, дуже болячі, мобарбан активовані, а мінус, пане Жінкотейто, там підняли Фантомку, в тебе не активує БКБ чомусь досі, стрибаємо на гост, є, от береже Палос БКБ, береже він його. Натискає, поки що зрозуміє, що просто зараз будуть його катити далі. Дум викинули в Магнуса. Насправді забрали ще одного Ерспіріта, який, власне, повинен був бути отою. От РП по... Ой, Харутю зловили! Вівер! Супернова! Мінус Харутя! Через дві ульти. Ай-ай. Там якось не зрозуміло, як Вівер взагалі там опинився, тому що Фенікс його фактично вже заганяв. Була по ньому інформація, він підгував. Вівер намагався втікти, зняли, збили йому телепорт. Юлом. Так. І так от якось невдало розмінялись врешті-решт, тому що спочатку ну ніби зробили фраг по Ерспіріту, все добре, а потім якось незрозуміло підставився Вівер. Так, це знову ж таки цей момент того, що ти думаєш, я зараз, я набагато мобільніше, ніж мої, ніж інші мої тіммейти, я втечу в інший бік, і типу, зроблю тип-аут, і мене не спалять. Але проблема в тому, що якраз тебе і будуть палити, тому що ти головна ціль... команди Execration, розумію, кого треба бивати в цій бійці в першу чергу. Якраз це Вівер. І його зловили. Навіть не пожалкували дві ульти. І вірно зробили. Тому що це ж Вівер. Це єдиний керрі у команди Aster Aries. Там є, звичайно, пак. Але пак, ми бачимо, він трошки просів. У нього блінке ул. Він не буде робити прямої шкоди, так? Ти бачив блокінг бари. Там вже є БКБшки свіженькі Магнуса і у Фантомки. Дум — це просто герой дизейблу, так? Він вимикає одного героя своїм думом. Це все. Тому от Вівер повинен всіх вбивати. Якщо вбити його першим, зрозуміло, що далі бійка буде дуже легкою для команди Execration. Ну от поки що, знову ж таки, Aster Aries вони чинять супротив, але видно, що потихеньку це кільце облоги, воно стискається навколо їх шиї. Фантомка все більше і більше розганяється, в неї вже є башер. В неї далі вихід в абісал, зрозуміло, що. От там Магнус без мани. До речі, він просто привіз на своєму цьому рогу пана LWW, і він його розкатав. От тобі Магнус, теж дуже багато має. В нього теж башер, теж вихід в абісал. Це додатковий контроль просто, знову ж таки, по тому самому паку, тому що мобільні кори, о, вбили у кур'єра Бідізета, він його десь там тримав біля секрет-шопу, неприємно. Ну і знову Шенксі. Шенксі, за ним вже там виїхав пан Кен. Дивимось, тепе-аут, але ну не встигає збити Скьюер. Скьюер був, але він його не використав. Ну, зараз тут Рубік. Просто втік від смерті на таких крапалях зовсім, ще псикнічка. Ну, забагато простору зараз для Execration, просто забагато і все. І подивись знову ж таки на нетвор, це просто жах. 17 тисяч, 18 майже у Фантомки, при тому найближчий із Аріасів це Doom, у якого 12200, це просто біда. Питання часу, судячи з усього. Питання техніки, знову ж таки. Просто момент, коли підставиться десь знову AC, знову його вб'ють. От, до речі, зараз цей момент і наступив. Його просто розібрав в соло. Origin Potato. Ну, от Silence, от тільки зараз у нього залишається Блекінбар, там ще й вбивають Пака. Його теж зловив Кен. Ну, вони зараз полетіли вбивати команду Aster Aries на низ. От тут вже є Магнус, вони побачили Шанксі. На віжня цьому псі вони його побачили чудово. Але чомусь... там Рошан. Там вже є другий Рошан. От і все. От чому люди не пішли. Ну, просто ідеальний таймінг для команди Execration. Вони вбивають двох корів. Вівер без байбеку, тому що він передав Black King Bar. Просто зараз банально не в змозі його контекти гравці команди Aster Aries. Мінус Рошан. Забирає свій Палеса Гіду. Ну, от і все. Так, Олексій, ну тут вже все зрозуміло. Давайте розкажемо, як у вас там справи. Як у вас в Доті? Ранкет, анранкет? Турбо, не турбо? Ні, турбо не граю, граю тільки ранговий. Вивчаю, продовжую вивчати героїв. За свої різні здібності різних.
Знову ж таки, різних героїв. От останній в мене фаворит – це Рубік. Чому? Я вчора Андрію розповідав через те, що я сидів і думав, як би мені так швидше отримувати знання в грі і розбиратись краще по... Так, тут спіймали Магнуса, може його будуть вбивати. Ну чудово, подиви, ой-ой-ой, як же ж, ну, треба вбити, ні? Ні, сир, він, у нього був сир, він чудово розумів, він просто забайте зараз здібності команди Астеререс. Просто розіграв їх, як дітей. А там ще ботл є. А там дебл демедж. Тут зараз ресурси викинули в нього, а там от фантомка з подвійною шкодою, каже, доброго дня. Абісал стрибає, вона кітить Рубіку, в секунду його вирубає. Ну, от тобі і Абісал. От тобі і оцей скулбашер. Байбеки від Рубіка. А зараз повинні таки зламати Тер-3, хоча ні, от Execration так дуже бережно грають. Хоча є з ним, але лише просто загон, але загон першого рівня, це таке. Так, влетіли, побіч доктору, по ньому є каски, по Спіріту там ставиться Магнетайз, ой, як неприємно палає Віч-доктор, все ж від саме Магнетайзу не сховаєшся в гост, мінус Віч-доктор, і звідси просто вкотився геть Речник Потейто. Так, ну що, фантомка стриває далі по пану Біверу, руй, як там його зловили, Палос, але, ну там є Санрей, там є Аїда, він нічим не ризикує, а от Харутя, був якийсь ще кріт, от Абісел по паку зловили, Магнуса на телекінез, у ньому є Магнус, Дум по Кену, Кен уже без БКБ, без сиру, вбивають його, стрибають на Дума, фантомка без БКБ так само, фантомка на лоу ХП, фантом Педагон себе тримає по спині, шваркають там, а в неї є на роті просто кріт, баш, боже, як же ж цей герой гамселить. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. І от чудово все зробили зараз Астери. Так, вони розвили Абісал, знову там стрибають, збили Егіду. Аж хочеться вже другу хвилю атаки Ерспіріт. Є від нього камінчик, пішли каски, БКБ вже повдавнилось. Баш, є мінус Дум з байбеку. Стоїть Дрімкой, але просто ігнорується. Тепер вона підірвалася, дорізали ще і Віч-доктора. Тут просто добивання на базі відбувається. Зараз буде ще падати бот у команди Astra Aries. Санрей вкрав Рубік непогано, так, стрибають дагон, викидають по фантомці. Ну, на цьому все. На цьому все. Ой, баш, ні, не все, у! Палос, боже, не розумію, так стрибає нахабно. Так, є сворм від пана... Від пана... Ейса. Від пани Харуті. Ну, ніби відбилися, так, але сторону втратили, і перевага, ми бачимо, в нетворці збільшилась. Так от, я вирішив, що, ну, грати на корах не хочу. Грати на оцих всіх фантомках, там, не знаю. Ну, от, можливо, там якийсь фронтлейнер, це вже буде наступна позиція, яку треба буде, ну, от, там, харду, може, там... Не знаю, ну мід, мабуть, поки що точно ні. Коротше, грати на корах не хочеться. Так, зараз фантомка продовжує навалювати, її піднімають, і втекли все ж таки. Астери тут далі вирішили. Чи не втекли? Не втекли, там просто перспід баш. Фак. Ну і це good game. Ну так, Олексія. Дійсно, good game написано. По цій грі... Що сказати? Ми довше чекали початку цієї гри, ніж вона йшла. Ну, що сказати, круто тут на виконання зіграли Recreation, Execration, так. Execration, так. Не знаю, знову ж таки, грають краще Астери, це зрозуміло, тому що там помилки, дуже багато помилок від Execration, дуже багато. Там гинула і Фантомка, і Магнус, там, де вони не повинні були гинути. Так, але так, це було вони набагато краще драфтнули просто, вони вибрали кращих героїв, які дозволяють їм це робити. Дозволяють так помилятися. Вони просто стояли тоді, і фармили. Тоді зараз виходить так, що наступна мапа, Астери зараз роблять висновки свого драфту. Передрафчують, я не знаю, ну тобто міняють свій драфт. І все, і показують нам, хто в домі тут господар. Здавалося б, так і повинно було бути, але проблема в тому, що це просто дежавю. В мене ми так само грали проти команди For The Dream. І там так само вони швидко програли, і другу мапу так само. То там вони нічого не зробили, якихось висновків. От проблема в тому, що у Тир 2 колективів хоча б вже є тренер. Ну, не це, можливо, не офіційна якась посада, просто вони взяли якусь людину, яка дивиться збоку за цим всім. Не знаю, чи така людина у команди Астер, але вона їм потрібна. Тому що пік жахливий.
пік жахливий, і насправді то, насправді, проблема в тому, що не працюють так герої у них. Не працюють, я казав на драфті, що от у них круто, є чим мати супернову, є чекати фантомку, але, знову ж таки, проблема драфту – помилки. Помилки не пробачає їх драфт помилок, а вони ці помилки робили, і вони пасивно відіграли якраз з фантомкою Магнусом. Тобто вони не прочекали момент з стаками, вони... Ну, ти думаєш, що їх покарають? Екзекрейшенів? Чи так, повинні. Тобто рано чи пізно вони зараз на якусь команду по типу 496 гейминг попадуть, якщо вони зараз в нейросітку впадуть, і вони їх покарають, такі помилки. Тому що там в'єтнамці вони це все так дуже жорстко відтерміновують. Якщо там десь ти буквально помилився, вони тебе одразу захопили перевагу, камбекнули, зваламали вежа. Вежа, герої далі, сноубол, рошан, все, закінчили гру, до побачення. Ви програли гру. Тому поки що Execration молодці, звичайно ж, тому що все одно вони пікнули краще, тобто що заважало пікнути краще в команді Aster. Але, я думаю, що все ж тут проблема якраз у Астерів. Ну, це, власне, мої такі суб'єктивні ідеї. Можливо, на другій мапі все зміниться. Правда, я в це вірю. І я думаю, що вже можемо ми йти на таку невеличку музичну паузу, і до вас повернемося вже з драфтами другої серії Aster Aries проти Execration. Це, нагадую, ще раз плей-офф Омега Ліги в регіоні Азія, Divine Division. Тут цікаво, ми до вас незабаром повернемось. Ще раз всім доброго ранку. Друга мапа Execration проти Aster Aries в рамках Омега Ліги Divine Division в регіоні Азія. І, власне, в нас плей-офф продовжується. Забрали першу мапу якраз Execration, але, на жаль, через те, що відсутній квиток до ТТБ, нам цього не показується, але просто
про себе вімте, що якраз перевага тут повинна бути на користь Execration 1-0. Вони вже лідирують в серії, і зараз побачимо, кого вони будуть блокувати. Знову ж таки, думаю, якихось дефолтних героїв, як ми бачили, типу Трента, можливо, знову Андайнга заблокують. Бетрайдера, окей, Бетрайдера, то цікаво. Цікаво, чому Бетрайдера, просто так от на first ban сходу. Дійсно, по тому, що якби я не бачив так от, щоб багато цього героя у піку команди Aster Aries. Дійсно, тут він не так же, щоб часто з'являвся. Хоча от його досить часто таки блокують проти них. Окей. Далі що в нас? Далі Веномансер від Астерів. Тут дійсно цей Веномансер багато робив на лейн-стадії. Не скажу, що він був настільки корисний вже потім по грі, тому що все ж зрозуміло, що є пуш з міками. Опа. Так, шановні, зараз буде ремейк лобі. Хвилиночку. Ой-ой-ой, так, ну, я так розумію, лобі в нас трошки крашнулося, нічого страшного. Ми зараз швиденько повернемося. Так. І все буде чудово, шановні, зараз знову-таки технічна пауза, буквально 3-4 хвилиночки, і ми до вас знову-таки з Олексієм увірвемося.
Ще раз всім доброго ранку. Друга мапа Execration проти Aster Aries вже з другого разу таки стартує в нас. І, з Олексієм ми для вас її прокоментуємо. Чудові вже бани у Execration саме. Анденг і Бетрайдер. До речі, от коли в нас перше лобі стартонуло, то вони якраз заблокували Бетрайдера першим баном. Анденга вони не чіпали, вони підблокували якраз іншого героя. Окей, тут з'являється Клокверк одразу для Астерів. От Клок — це їх герой. Клок — це їх герой. Я думаю, якраз якийсь Клок... Клок Дум, Клок Терор. От цим вже можна грати. І знову віддають команди Дума, цього разу вже Астри віддають самим екзекрейшенам цього героя. Дуже дивно, що його не банять. Тобто, якщо у вас не виходить з ним грати, це не означає, що це герой слабкий. Просто у вас він не виходить. От і все. Ну так, правда, дійсно. Цікаво, чому так, ну бачиш, одні взяли, інші взяли. В будь-якому випадку ти про що ми говорили, дуже високо його рейтять команди. Дроу Рейнджер з'являється у нас у Астерів. Угу. Дровка. Це дежавю. Це дежавю. Вони грали. Вони пікнули дровку на другій мапі, коли вони програвали. І вони не виграли, я тобі так скажу. Їх там просто так от ногами. 15 хвилин, це була найшвидша мапа за всю Омега-лігу поки що. У всіх регіонах. 15 хвилин просто. І вони не виграли, вони їх так просто... Окей, Дроу Рейнджер на другий пік, знову, ну, нічому команди не вчаться. Це не той герой, якого так можна відкривати. Бач, ти вже бачиш тіні. От той самий тіні, якому ти програв попередній раз. І ви знову берете цього Дроу Рейнджер, чудового героя. Клас. Просто клас, просто круто. Aster Aries молодці, я не знаю. Я трохи згорів з цього. Ну, слухай, я розумію, що... є якась своя лінія, вони притримуються. Ні, це звичайно правильно, тому що якщо ти перестаєш вірити в свої піки, то ти вже програв до мапи, тому що коли ти там щось натренував, ти в цьому певний, ти повинен цього вірити до кінця. Тому що якщо ти в десь якийсь момент розумієш, починаєш думати, а як би так, а як би так. Ну, а є якась комбінація, краще. Є щось таке, якісь, знаєш, щось, те, що вони обговорювали, напевно, і те, що вони награвали там останнім часом. Угу. Ну, подивимось, можливо, тут я не правий. Ну, от Марс з'являється. Марс, це непогано, це хоча б фронтлейн є. Який зможе цю дровку захищати. Добре, але там Execration добирають собі знову ж таки Фенікса. І в них вже дуже неприємний тімфайт. Там летить якийсь Doom умовний в Марса, Дарксір Тіні. Ой-ой-ой-ой-ой, як же ж дровці буде тут неприємно. І це, так розумію, буде для LWW Clockwork, тобто Dark Willows грає. На Нарквілусі грає якраз Ріко, тобто це буде Клок п'ятірка, ми вже це бачили. Тут будуть проблеми вже я бачу на бот-лінії у команди Aster Aries, тому що там, ну, забігають за дровкою. Дровка — це герой якраз по дистанцію. Якщо ти тримаєш дистанцію між собою і ворожим героєм, ти перемагаєш, ти всіх вбиваєш. І Джаггернаут, круто. Просто сурдж на нього, він всіх вбиває. Execration довго не думали. Тут просто піки за секунду проходять, у них от 2 секунди резервного часу ще залишили. Ну так, потужньо виглядає їхній пік. До речі, от минулої грі теж потужньо він виглядав, тільки... Ну да, в принципі, там він був просто реалізація простіший. Була ідеальна. І простіше минулої... Так, минулої у Execration був. Тому що там, ну, просто ти даєш емпавер, фармиш, поки в тебе з ушей той фарм не полізе. Йдеш, закінчуєш гру. Тут трошки, в принципі, теж дуже банальний пік. Просто всіх сурчиш, береш, біжиш вперед та ставиш супернову, вбиваєш героїв. Але тут знову ж таки проблема в тому, що немає цього емпауера для Джаггернаута. Тобто йому тут так гинути, як на передній мапі Палосу, не можна. Палос повинен зіграти так трохи більш сейвово, пограти собі якийсь банальний стартовий ПТ, барабан і Яшу. Сенджен Яшу, можливо, потім вже піти якраз в біку. Можливо, навіть якусь манту вийти проти Гасу Дроу Рейнджер. Ну, тим не менше. Last пік у Aster Aries. Тут повинен бути якийсь герой, який, ну, просто закриє всіх і повинен виграти гру в соло. Це який? Це, от, типу, щось медузи, але тут медузі вже неприємні. Повинен бути якийсь, ну, от, хард-хард керрі. Ага, це пугна. Окей, у нас
Астри зібралися знову пушити. І от тут ситуація наступна. У них просто таймер. Таймер над головою висить у 20 хвилин. Якщо вони з 20 хвилин не отримують перевагу якусь колосальну, так, вони не закривають на базі екзекрейшнів, не ламають їм всі зовнішні вежі, там хоча б тир-1, я вже не кажу там про тир-2, тир-2 теж треба було б зламати, тоді у них починаються проблеми, тому що починає Джагірна от них набігати, починаються ці думи в пугну в Марсів, і вже в них кепсько все. І так само от комбінація Дарксір Тіні набігає, Тос Аваланч, Доуренджер в таверні. Тому... Коротше, я так зрозумів, що Доуренджер тут тобі максимально не сподобалось. Цього героя не можна так рано відкривати. У мене на ньому 300 матчів, я знаю, про що я кажу. Просто Тінік, настільки це неприємний, ну, це майже контрпік, вважаю, що. Він просто настрибує на Доуренджер, в неї вимикається альтернативна здібність, вона нічого не може вдіяти, Аваланч Тос, два удари, і все. Цього героя вже немає в бійці. І натомість там є от дуже витривалі герої Execration, так? Той самий Doom, який може довго жити під Scorched Earth. Той самий Darkseer, який збирає якусь меку, Pipe, Blink, він стрибає, в нього багато корисних аур, він просто сам по собі своєю присутністю корисний, я вже не кажу про його здібність. І так само Juggernaut, який, якщо розармиться, він носить просто колосальну шкоду. І, чесно, я от не знаю, яким чином тут збираються Астри вигравати. Але, знову ж таки, як ти казав, то все логічно, вони в цих героях впевнені, вони вигравали цією дровкою, і вони сподіваються, що цього разу знову їм посміхнеться фортуна. Пінг високий. До речі, от якраз у нас, не знаю, як в тебе, в мене пінг так от 200 і не стрибає, тому що у нас було зазвичай 400-300 пінг. Якби ти я ще знав, де подивитись пінг. А там налаштування... Ти заходиш от, ну, налаштування, параметри до розширених налаштувань. Ага. І там праворуч буде такий показник показувати діагностичні дані мережі. Четвертий показник, ага. Праворуч. Все, бачу. Вмикаєш. Так. Display і Network таке. Information. Угу. Так, 230. Ну, от, для Китаю так. Це непогано ще. Можна дивитися картинку, тому що... Зазвичай, от у нас гравці трошки полівали. Олексій, так от, продовжуємо. А Рубік чудовий герой, насправді, дійсно, тому що він тобі дає можливість вивчити якраз здібності інших героїв, так, не граючи за них. Так, ти крадеш і паралельно вивчаєш і намагаєшся зрозуміти, як це працює. І Рубік реально це такий герой must have для саппорта, звісно. Я там упоровся, у мене була день 5-6-7 ігор я зіграв протягом дня. І просто от Рубік беру, Рубіка беру, програю, беру, програю, беру, програю. Притом і краду непогані здібності, і в принципі там ігри там більш-менш складаються так, ну непогано для мене. Але не можу, ну не можу виграти все. І там вже гра, в якій вже ніби там все більш-менш непогано складається, потім уходить АФК, там мій мідер, знаєш, типу такого. Тобто взагалі був повний провал. Я вже на характер, вже, знаєш, вибирав героя, вже в кінці дня, вже просто вже думаю, ну може зараз взяти там свого Грімстрока улюбленого, чи там Ліча, чи Ліона. Думаю, ні, знову Рубіка буду до переможного кінця буду битися. Коротше, врешті-решт матч гру я виграв. Це була 7-ма гра, по-моєму. Ну, з цих 7 ігр одна була на Грімстроку, теж я її програв. Притом програв теж. Ми щось вели-вели, і все було добре, а потім щось пішло не так. Олексій, коротше, поздравляю. Кажучи, Рубік, так. Рубік дуже, дуже прикольний герой, і я його зараз досить часто беру. От саме тому, що, ну, от не хочеться грати на корах, а вивчити здібності треба. От
Непоганий варіант, так. Ідеально підходить. Але все одно на корах треба брати, тому що проблема в тому, що кори якраз це дуже, ну, не те, що важлива частина, просто це теж частина якраз гри, і для того, аби краще їх розуміти, треба за них хоч трошки пограти. Зрозуміло, от. Так, так. І ну, це там... трошки в майбутньому, зараз в майбутньому. Ще... Ні, так, просто в майбутньому ще проблема в тому, що у вас виросте якраз рівень гри, от, і на саппортах, так? Ви вийдете на трошки вищий рівень, і коли почнете грати на якраз керрі, ви будете пристати як по рівню гри на керрі відносно ваших тіммейтів. Ось що проблема. Тому треба якось так трошки рівномірно за всіх позицій потихеньку, так, помаленьку грати. Я це розумію, але я не хочу в принципі грати на керрі, розумієш? Ну, тоді зрозуміло, бо є таке. Навіщо мені це, от, в принципі? От в чому... Хіба що так, щоб механіку гри вивчити більше, так, в цьому є сенс. А в цілому мені подобається сама сама філософія гри саппорта, розумієш? От вона. Оце цікаво. Бути саппортом цікаво, а не бути керрі. Мені не цікаво бігати, вбивати там, знаєш там. Тим більше, ти ж розумієш, що на моєму рівні там всі, хто грають на керрі, вони ж грають 1-2 героя максимум. Вони ж не вміють грати. Так, так, так. Та, я беру, не тільки а на твоєму, саппортів... Олексію, я так скажу. Так. А, ну бачиш, ось. А на саппорті мені подобається, я там експериментую, ясно, знову ж таки, я вивчаю гру, але досить великий пул героїв беру для того, щоб навчитись грати. Так, ну це корисно, Олексій. Продовжити саппорти — це насправді голова всьому, тому що вони якраз і є оцім центром макрогри команди. Тактика, стратегія — це зазвичай на них. Тому що ці всі варди, переміщення, якраз кол, звичайно, саппорта. Тобто вони кажуть своїм корам, які фармлять, типу, пацан, в мене є смок, ти тобі нафармив артефакти, йдемо битися. Так. І вони, можливо, якраз гру і виграють. Але якщо в тебе кор нікудишній, то ти вже тут нічого не попишеш. Тут нічого не зміниш, тому якраз лустрік за саппортів — це класика. Це такий класичний у вас був лустрік. Олексій, ви його подолали, я вас цим поздравляю. Це ще така маленька перемога є. А чи буде маленька перемога у Астер Еріс на цій мапі, ми зараз і подивимось. Там проставили вже такі дзеркальні варди обидві команди в міді на кліфи, аби мати можливість якраз бачити, чи хтось заходить в тил саме вам. І це Doom в мід. Doom в мід для Кена у Execration. І, я так розумію, буде це дійсно через The War, та? Ну, вже пішов. В чому якраз така прихована сила? Ну, не можна його зовсім прихована, а дійсно зараз сила цього Дума. Йому підняли The War, і він зараз просто піднімає невжені кошти просто з одного кріпа. Він з'їдає кріпа. Перше, він отримає бонус кнузівність цього кріпа, якого він з'їв. По-друге, він отримує за нього багато грошей. І Doom, навіть якщо в нього лінія йде погано, навіть якщо він там програв 0-2, йде тут, значить, зловив Дарксіра, Сурдж, погнав він, але там працюють батарейки, і його там не відпустив його зовсім. Дабл Р, оп, тут набігає ще пан Тінік. Куди він набігає? Набігає в цей смітник. Смітник, в таверну, можливо. Ріко, обережно треба бути тут. Оп. Все ж, так розумію, це у нас, так, це WR у нас бігає за на Фенікса, знову ж таки, і саме це BDZ за Тініка, тому треба бути дійсно обережним. Все ж, четвірка Тінік, у нього геймплей вкрай простий, тим паче, коли в тебе Дарксір, ти отримуєш собі Сурджа, набігаєш, тосаєш на Дарксіра, можливо, якусь дровку. Якраз зараз просто з кущів там оббігає цими чигирями. PDZ. Ой, кур'єра можна вбити. Кур'єр, але, ну ні, там. Контролює свого кур'єра якраз пан Палос. Він його так просто в образу не дасть. Ну що, поки що бачимо, Drow Ranger фармить. О, Палос, перепрошую, Харутя. Він же AC. Він свого кур'єра в образу не дає. А поки що Drow Ranger фармить. Це... безперечно, корисні і круті новини для команди Aster Aries. Тому що дровці лінію вкрай важливо відстояти. Вона не якийсь Магнус, вона не може піти фармити ліс. Принаймні так швидко, як це робить Магнус умовний, там, чи Doom, чи будь-який інший герой з швидкістю фарму лісу. Так, вона повинна стояти лінії, повинна стояти дуже непогано. І от поки що вона так і є. Забирає кріпів майже всіх. Там буквально було один-двох кріпів пропустила. Тут знову пішов просто в розмін
LWR, LWW. От, і заважає робити оці брудні справи тінніку і дарксіру. Хоча тут одного кріпа таки вони відвели на нейтралів. Окей, от треба зараз підконтролити. І добий клок. Не добере зараз оранжевого кріпа. Ні, добере, все нормально. І кур'єра, кур'єра, кур'єра! Кур'єр, оп, кур'єр в таверні, все. Ну от, LWW просто робить вітер. Там Doom, бачу, просів дуже сильно. Він якось, Кен, розмінювався з паном Феніксом, але там все ж ці бласти, з ними не побоюєш. Ну, там мінус LWW, він віддавався вже так цілоспрямовано, тому що ФБ вже було. І от він вирішив собі повнити ресурси. Мінус Клоквер поки що. Але фармить дровка. Фармить дровка, і насправді з такою лінією це буде дуже велика дровка. Ну, я дивлюсь так взагалі, у дровки і у Марса все непогано, досить... У Дума там є невеличкі проблеми на міді. Так. Ну от по кріпах знову ж таки він просідає, тому що цей бласт, і коли землічника стоїш проти пугни, це для тебе завжди сльози. Це страждання, тому що ти підходиш, добити кріпа, отримаєш собі бласт, дікріп бласт, і бачимо, що так раз Кен не страждає від цього. Ой-ой, тут рейнджового кріпа він засекюрив навіть деуаром, окей. Настільки прямо за рейнджовика воює Кен. Ну от фласк собі приніс. Буде поки жити. Він, до речі, забрав, так розумію, так, він забрав Пурч. І Пурч буде дуже корисним, тому що він знімає декріп. Він, от у нас бійка за руни на 5, і спис є по джагернауту від пана Шенксі. І забере таки рунку він, дійсно, Марса. Там на внизу заберуть, відповідно, ще й рунки. Так, там ще забрав пан... LWW одну рунку, він зараз ще й воює з Кеном, тут закріпі, батарейки є. Це виходить у нас три руни, так, три руни для команди Aster Aries, лише одна для команди Execration, там забрав Ring Potato в себе в оффлейні. Так, ну поки що все прямо чудово для Астрії складається, я ж не очікував. Ну але... так, початок у них шикарний, як на мене, ну поки що принаймні. Так, і... Хоча це ж таке, 5 хвилин. Знову ж таки, дуже важливо ці лінії просто йти. От дровка не гине. Там забігав тінік, зараз ще й заберуть Дарксіра. Так, мінус, мінус пан Legend Potato. Харутя всіх розстріляє. AC в нього там вже ПТ-шечка є. Далі вихід в Dragonlance. Піку якусь, піку Blacking Bar. Далі метелик і можна цю гру... І вигравати насправді вже з такими артефактами. Тобто Draw Ranger — це герой швидкий, якщо у неї є така чудова лінія. А в лінії в неї реально чудова. Тому що Дарксір не впорить чомусь. Вони не пішли за вежу з Тініком після того, як їх забрали на ФБ. Хоча, в принципі, це був варіант, враховуючи, що нічого не зробить Ніклок під двома еншелами. Але от дограв трохи. Потім по ньому знову є вихід від пана LWW, але... А той відмансить. Дарксір втече звідси. Ну, якось зовсім не цікаво. Тобто, що перша гра була в одні ворота. І от тут так само якась така накльовується, але я хотів зараз помилятися. Ну, почекай, досить рано. Ні, просто я дивлюся на цих героїв. Я розумію, що ну, з такими нетворсами буде важко. Буде важко. При тому, що я от казав, що Астри грають краще. І Екрешник раз завдяки тому, що вони тут робили помилки, тут просто через Омніслеш зарізали Марса. Ну добре, ви вбили зараз четвертий нетворс на мапі вже. Трохи опустився Марс. Це непогано. Ой, там скан забігаються, вони кого шукають там. Просто три герої команди Aster Aries шукали ото Дума, але Дум там засів аж дуже далеко в кущах, у нього вже Мідасик є. Починає він працювати. Взяв собі Кен Дум на шостому, вже буде, можливо, якийсь вихід з цим Думом. Але вежа вже падає в міді, треба якісь туди ТП-шки від саппортів. Де Тінік? Тінік у нас... О, там є Коги. Оці батарейки. Брамблмейт поставили під ноги Думу, є Декріп. Ну і Лайфдрейн його і прикінчить. Бласт. Черго там Санрей не чай його там доберучи до Ріалму Кена. І мінус вежа в міді. Все. Пугна взяв свій темп. І зараз
буде не передавки вежам команди Execration. Там ще й виживає взагалі Draw Ranger, тому що без тосу, без вакууму немає чим ТП-шки ці збивати. Ну, що саме цікаве, якось ніби бачили по віж, і Віжен же ж був на центрі Execration, те, що тусовка тут відбувається, і ймовірно планується напад. Ну, щось ніхто не зреагував. Дуже пізно підтягнувся Фенікс. І все це закінчилось. Так, а тепер у нас, судячи з усього, буде бійка на боті, чи ні? Бійки не буде, я так розумію, хлопці просто вирішили задати. Просто заберуть вежу і все, тут дійсно бійки не буде. Мстить АФК Марс і закидує по кулдауну пугна. В нього Аркін Руна, у нього кулдаун на ці бласти маленький. Є глі фортифікації. От тим часом вийшли герої команди Execration. Там все ще Тінік десь бігає разом з Чигернаутом. Вони, можливо, заберуть вежу нанизу. Але там вже впала. Ой, Дарксір, лоу хебе без ман, там кур'єр в нього підрізав. Це кур'єра Палса підрізав у нас LWW. І просто Клок робить колосальну зараз роботу в тилах. По такій диверсії супротивників. Ну, вежу зараз повинні забрати. Так, окей, вони розміняли дві вежі в одну. Хоч щось, Палос свій фарм отримує. Як-ніяк. В нього вихід, ой, вихід в БФ. Ой-ой-ой, вихід в БФ, це дуже-дуже жадібно. В тебе вже дуб з Мідасом, він вже буде фармити зараз АФК ліс. Так, Брамбл Мейтс, міді знову напад на Дума. Ну, такий, кроскраун викинули, Брамбл Мейтс навіть не використовував зовсім. Пан Ріко. Так, рун на 10-й, знову заберуть більшість якраз Еріас. Є Дум по Дарковіловці. Обкольку вдаряється Кен, є тут Фростеру. Ну, зараз достріляють Кена. Фраг на відділі команди Execration. Там є лайфдрейн рятівний для Дарквіло. Виживе вона. Переживе пентаграму Ріко. І там вже перевага 3000. Дабл демедж забирає Пугна. Дивно, що вона забрала. Нам якраз віддати ботл дровці. Дабл демедж, корисна рунка. І що? І титер 2 ламати? Чому би ні? Думу немає. Суперновий немає, в принципі, тому що немає 6-го рівня у Фенікса. Але ні, там якось пішли ловити Марса натомість. Ні, там... Дарксіра на топі вони намагались знайти. Ну, ти втік. Ну, скрутив ногу. Чи втік? От він зараз спалив, що він зачатут. Його просвітили. Дарксір, на що ти вийшов, друже? Який суть? Уже стоїть арена, все. Там Бедлам, там Shadow Realm без шансів. Так, не зрозуміло, чому він взагалі телепорт не заюзав. Я щось цього трошки не усвідомив. А я теж не зрозумів, Олексій. Я якось трохи випав з цього він моменту. Він бачить, що його заганяють, тікає в ліс, заходить туди. Він у нього вже є втік, час так. Заюзнити телепорт. І він продовжує стояти, чекає, коли прийде Марс поставити арену, і він загине. Не так, він що сам спалився, що він все ще там, що він написав в Т5, але вони там вже забили, його ж там не шукали. Навіть Клок вже там повернувся бігти на лінію знов, і тут просто така стінка ставиться, незрозуміло, по одному Клоку, окей. Добре, друже, в чому сенс? Там одразу арена, можливо, просто не зараховував, що там так багато героїв, можливо, я думаю, що трохи Марс далі, але... Ну, все одно, ти не вбив в соло Клока, в нього занадто багато зараз вже до такої хвилини. Так, тосують на дровку, думає, там хустом під Кентавра, спис по Тініку. Живе Дроу Рейнджер, все ще харуття, але зараз по нього дорізати, палає він, хукшот є від LWW, зараз таки догорить AC, а там на розвороті, погнали, не користовує по Думу, заберуть його, Санрей вже занадто пізно. Брамбл Мейс прориває Санрей, є Бедлам по пану. Рейколо по пану, перепрошую, БДЗ, беруть його, мінус ще й Тінік, от два в одного розмінялися, але забрали Дроу Рейнджер. Це непогано зараз, такий фраг у відповідь від команди Execration. Там ще й зловили Дарквіловку, Дарквіловка, так, Сурж пішов, і Карус дайв, ну тут Бедлам під себе, терраз під себе, але там на реакції є Блейд Ф'юрі від Джагера, і він тече звідси. І забере ще Міреска прикольний герой, от теж на ній я досить багато грав. Подобається вона мені на сапорта. Дуже так. Класна. І от щойно вона було видно от її імпакт в цьому файті. Ну не в цьому файті, коли її вже вбили, до цього. Ну то так. Це, як на мене, єдиний герой, у якого є дві ульти. От. В неї і Бедлам, і Терорайз. Mm-hmm. Тобто, зрозуміло, що їх не можу використовувати одночасно, але все одно, тобто, герой надзвичайно імпактний на позицію сапорта.
Тим паче четвірки, якщо в нього є оцей фарм невеличкий. Ну, він реально робить вітер. У нього там вже майже ул. Дарквіловка, от не дарма вона була довгий час. First pick, first ban. Так, тут смок, знову вихід на дроу рейнджер, знову тут один чомусь гуляє AC, знову його знайшли. Аланчем присипали, там є 20 ТП, але не врятується дроу рейнджер. Мінус дровка, так, тут Єрена від Марса. Потім прибили Кена, по ньому є Бедла, мінус Кенку. Що там, тут зловили ще і Дарксіра, той намагався на все-таки Тайон Шел, але там його все одно гамселять, є від нього Сурдж. Але ул, танковий ул є від Марса. Так, там ще не бігає девочка, знову ж таки. Де інші герої? Супернова поставились. Де Джагернаут? Аго, в Джагернаут зараз не приходить. Джагернаут в бійку не прийде. Бодіблок є, а там непоганий Брамбл Мейс. Він перекриває шлях Тінікова. Ланч насипають по Марсу, він вже майже без мани. Так, пішов тут Шадоу Ріал. Ну, ой, там спис полетів, щойно так близько було. Так, спис був близько, але стріли були ближче, каже Айсі. Добрав таки, добрав Тініка, це входить в цілому розмін то. Два в два, так, там добрали. Там плюс-мінус, так. Добрали Дума, добрали Тініка, так, все вірно. Ну, все одно, трошки зараз збили темп, хоча як збили темп, не все одно буде Нетворс, а не все одно приїжджає Джагернаут, який фармить собі БФ. Йому залишається ще 200 монет до якраз Ring of Health, так, скан. Від сейва незрозумілий, вони там бачили Джагернаута, не розуміють, що там є герої. Та є тут Незервард. Збирається битися, Путін, хоча тут одна, тут три герої, ну... Така була ідея, зовсім-зовсім прохолодна від пана... від пана саме Фенікса, тому що... Ну, рунку він все одно не забрав, все одно він не продамажив якраз Джагера, ну, окей. Так варіант. Пуш вежі продовжується, от треба не брати цей темп команді Астрерія, вони цим займаються. Тут два герої в тилу якраз сейвлять, якщо що, пух. Ну, лайфдрейн є по Джагеру, ну такий просто. Просто би він так не нахабнів, не виходив з-за вежі. Все, що він каже, я якби, я пугна з фріфарму, і я так просто тобі не дам виходити. Хукшот прицільний є, по Джагеру, тут ж спиць літає, але на реакції є Блейд Ф'юрі, не вистачило там. Часу, арена Марса є, все-таки на декріп лайфдрейн є, а там же полетів террорайт, вже гра непоганий, ставиться туди ж Супернова, Супернова зараз підірветься. Супернова мінус, нікого не підірвала тут, пугна, тп-аут, тискають, аваланч є, збили трешку, пугну. Пугну нормально тут так скрутили. Так. Дивись, бачиш, той момент, коли нападаєш ти, а з'їдають тебе. З'їдають тебе. Ну, там недооцінили кількість героїв за спиною у цього Джагернаута. Насправді, гравці Астерерія зараз їх покарали за цей момент. Все ж вічно в них не було на кліфі. Вони не знали про те, що там вся команда, окрім, ну, окрім, я не знаю, там, кого не було. А там всі були реально, окрім Дума, хіба що. От, Дум якраз армий в міді. Тому вийшли, вийшли, вбили їх. Знову є Сурдж на Тініка, той не бігає. Тосе кріпів, от просто є глі фортифікації, але пачки вже немає, тому зараз, ну, навіть так повинен Джагер добрати вежу в міді. Дровка сюди приходить, дровка, гаст є непоганий по одному тініку, але там Сурдж рятує його санреєм, ще й хілять, якщо його... Так, тут зловили на Улдума, а поставили болов репліка, спис до дерева непоганий є, там же підривається бласт, Незервард стоїть у центрі бійки. Якраз крау непоганий, де ж літає по солкшот, Дум пішов по дроу рейнджер, на неї кинули ще й якраз пана Джагернаута, мінус Джагер, просто він дорізав Харутю, лайфдрейн розвороті, але мінус Флеш пішов по всіх, мінус Калок, там ще доріже він пугнув, пугна, декріп, але... Всім таверну, подиви на них! Подиви це на них! Жесть. Це жесть, і просто жесть. Без шансів, просто файт без шансів. 5 в 0. Дровки не було в цій бійці, взагалі її не було просто, я її не бачив. Я її просто не бачив, і вона загинула сама перша. Вона загинула сама перша, і... Пам'ятаєш, я казав, що без шансів для Астеререс, так? Забудь, тому що я нічого не розумію в цій грі, а от на те нам були аналітики, потрібні аналітики, тому що, ну... Все було чудово з лінії. Ну от все чудово. Просто не фідити. Для цих п'ятьох, зламати вежа за вежу, набрати цей капітал стартовий за вежі.
піти забрати рошу, піти забрати собі там якісь артефакти, наказати на базі оцього джагера, який фармив собі по цей пасивний БФ, і просто піти закінчити гру. Ні. Зараз пішли побилися дуже кепсько, тому що без фронтлейну беззахисна була дровка, вони одразу влетіли, забрали і, ну, все максимально погано зараз протиснули Астери, і навпаки, все круто було у команди Execration. Знову ж таки, це не було супернове, побилися вони без свого такого ключового ультимейту і побилися на користь для себе. Ну, от Execration вже собі відірвали перевагу в 4 тисячі. При тому, що, пам'ятаємо, була перевага 3 тисячі якраз за командою Aster Aries. Тобто вони відіграли десь так 7 тисяч. О, так, бачимо графіки Aries. 4 тисячі по капіталу і такий гоп, просто обвал на фондовій біржі до 4 тисяч дійсно вже у Execration. Ну, і досить теж. От, до речі, по експіріенсу не так вже й багато лідирували саме Астери, думав, треба буде трошки більше, але, ну, от, як є, все ж перевага трошки вже на користь Execration пішла, там, 4-5, майже 6 тисяч. Добре, нас повернулися гравці, які там коннектнулися, бо знову таки інтернет, пінг, усі ці проблеми. Олексій, ну я чесно не знаю тут, що навіть сказати, тому що з такими темпами Execration файт за файтом можуть завоювати перевагу, дуже важливо, тому що... Ну вони просто, ми з тобою, от ми дивимося, да, Best of 3 серію, і ти... Так, тут зараз напад. Ну, на Джагера зловили, Терорайз є, але там Блейд Фьюрі знову на реакції, зараз просто з'їсть Оквокара, навіть Марса є, але просто влітає в неї WR, Decreep, Life Drainer, ставчі теж супернова, лише по одному, думаю, влітає Терорайз, там дровка, в центрі бійці, знову там є, туди ж живого репліка дровка, зловили її, по ній є Фернал Блейд, по Макітрі мінус, дровренджа, там ще Life Drain працює, Пугна, але зараз повинні його добрати, Пугна мінус, але там вона ще паралельно добрала. Ні, нікого не вбили. Не вбили, так, там геть зовсім залишалось. О, і підтримується вже нахабність від Дума. Ну, май совість, Кен. Треба. Ну, тоді, якщо треба, тоді хай лізе, добре. На чому би ні. О, дивись, ми з тобою дивимося BO3 серію, і протягом цієї серії ти весь час говориш про те, що Астери сильніші, але... От я ж про те, я дивився і вчора, і сьогодні. Ну, команда реально, те, що я бачу в правому етапу, їх дії по мапі. Те от видно, що вони розуміють гру краще, вони розуміють якісь моменти гри краще. І зараз просто інша команда грає. Плей-офф інша команда взагалі. Просто, можливо, тому що знову ж таки от регіон. Вони грали обидві серії і вчора, і сьогодні проти Південно-Східної Азії. Можливо, там реально такий рівень команд різний на тир-3 сцені в Південно-Східній Азії в Китаї, що от прям топ-команда тир-3 в Китаї – це взагалі ніщо в Південно-Східній Азії. От виходить якось так, я не знаю. Зовсім без шансів. 10 тисяч на 20-й. Коли у вас фаст-пуш стратегія, це кінцево. І вже гра не виглядає абсолютно перспективною для Астер, хоча початок дійсно був дуже приємний. Ну що, зараз забирають топову вежу на топі, чи ще не забирають поки що? Ну там зараз повоюють за неї ще Астери. Там є оцей незарвард неприємний, він відвалює от обличчя героям. Але з іншого боку, команді Execration не принципово. От вони зараз можуть якраз відступити, пофармити, до речі, там в позиції Тотінік. Смок розривіли, він хукшот є по кріпах. От коги, ну все погано. Там Сентрік був, їх бачили. Там Сентрік стояв на хайграунді, їх бачили, що вони там оці планують напад. І опс, і Сентрі було, це смок був на віжені, дійсно, їх чекали. Є Брамбл Мейси, Улі Джагернаут, але в нього Блейд Фьюрі. Використано тут просто тосують на Джагера, а Марса ставить і на Рену передсмертну. Так, ну по Лайф Дрейн, то після непогано, там вже є і Декріп. Ну, виживе Марс, хоча там на мене у себе далі Кен. Так, ставиться Велов Репліка, форсують там вперед дровку, бо вона жила. Заберуть таки? Заберуть Марса? Ну так, не просто виграє час.
Мінус Марс, там вже під тир 3, бійка йде. Рамбл Мейс є, розстрілює Тініка, по ньому є Кіроскраун. Тініку таверний тратив, там ще й підставив Тая Дарксіра. Ай-яй-яй, зловили, зловили потейту, тут же є Бедлам. Подвох є стан, Дум викидається в пугну, просто палає пугна. Мінус скелет зелений, далі ще ловити можна Дроу Рейнджер. Траксекс, Омніслеш по Макітрі, мінус. Та Руття. Далі. Хукшот є. Кена зловили. Супернову поставили. Ще й клаквити зараз загине. Це були такі сустальні від нього коги. І це все. Це сноубол, це пишіть ГГ називається. Це пишемо ГГ, виходимо. Я б відмітив, як Фенікс підсейвив. Куди Мірезка прилетіла? А я не знаю, я не знаю. Серйозно? І він зараз вона просто заюзала Shadow Realm одразу, окей, там. Був шанс втікти, але тепешилось воно дуже не дуже вдало. Так, так, це такий ризикований був мув зараз від пана Ріко. Але все одно падає на 23-й хвилині мід у команди Астерерія. Ситуація повторюється, як і вчора. Ну, мораль. Я підозрюю, що це якраз справа в моралі, тому що Астери, ну, на першому, як вони навіть грали краще, ніж зараз. При тому, що пік у них був обмежений. Знову ж таки, можливостями героїв. І вони все одно з нього витискали максимум. Тут якось цей смоук на віжні. Тобто просто банально проста в центрі. Це елементарна дія, про яку знають всі, починаючи від там 3-4. Ну, питання в тому, що ти знаєш, що в тебе ж опонент зараз тут весь твій ліс зайняв. Ну, ти ж розумієш, що там є віжен по-любому. Так, так, так. Як тобто, так? Вони ж там не, сиділи. Не я ж маю тобі це розповідати, ви ж маєте саме про це знати. Влетіли там, ой, просто Кен один летів всю команду, Execration, безстрашний Doom. Там ще паралельно Дарксіра закрили в когах, по ньому є Санрей, який його хілить. Там паралельно вже вбили Мірезку, Еул, ой, як там боляче дровці розвалились. Ну, так я пощо казав, Тіні влетів, Аланч Тос. Де ваш керрі? Де ваш керрі? Астерес, я вас питаю. Немає його, його знищив. Там зараз ще б'ють вашого мідера. Блайт Ф'юрі, мінус. Пан Фенікс, хукшот. Літає по Дарксіру, але далі буде якийсь Санрей. Треба хілити Горчик, будуть зараз його доберуть. Вдвох саппорти. Дарксіт, Райз є по Джагеру, але Санрей. Санрей пішов і хілить він Дарксіра. Еул по Мересі заберучи. Даркілока в таверні. Good game. 24 хвилини, те, про що я казав. Вони просто, дивись, то останні 2-3 біки, вони жодного фрага не зробили. Жодного. Жодного. Просто в салат.